Леокадія Сябренко, вкладник обслуговуючого кооперативу ЖБК «Трипільська брама другої черги», мала отримати в новобудові дві однокімнатні квартири. Каже, що повірила і рекламі, яка розповсюджувалася у місцевих ЗМІ, і тому, що перший будинок виріс дуже швидко. Первая очередь, первый дом очень быстро построился. За один год возвелся, и мы поверили в то, съездивши туда и покойному мэру. Вот, что будет все нормально. Вложили вот на как говорится, с уверенностью деньги в это будівництво. Бити першу тривогу вкладники почали в 2008-му, коли будівництво завмерло після того, як був виритий котлован під фундамент. Год пройшов, як тільки вирит був один фундамент. І на цій стадії поки замерло. Потім через півгода опять почало строїтися все. Три місяці построїлось, і в маї 2008-го року будівництво закінчилось. Звісно, такий розвиток подій викликав у вкладників неабияке занепокоєння. Вони почали звертатися до міської ради, шукати представників фінансової компанії та підрядчиків. Ми забезпокоїлись, почали звертати увагу на це, ходити, узнавати, знайшли фінансову компанію, всі обіцяли нам допомогти. Вот. Потім ходили неодноразово к меру, робили візити, визивали генподрядчика, який з нами на контакт так і не приїхав. Хто винний, наразі з'ясовують правоохоронні органи. Порушено дві кримінальні справи проти генпідрядчика із Запорізької області та проти забудовника. У нас порушено дві кримінальні справи. Одна кримінальна справа порушена проти забудовника Київград, який украв 22 мільйони людських коштів. І друга справа порушена проти моноліту за розкрадання 16 мільйонів людських коштів. Вже проведено дві експертизи. Одна – Київським інститутом будівельних експертиз, інша – незалежною комісією. Зараз вкладники чекають на проведення заключних експертиз. Зараз ми просимо слідчого, і він нам пообіцяв, що буде назначено ще дві експертизи. Вони називаються комісійні, тобто вже заключні. Якщо ці комісійні експертизи докажуть, що забудовник украв 22 мільйони і будівельна компанія теж украла 16 мільйонів, ну тоді він сказав, що це вже просто буде кримінал і будуть вже порушені кримінальні справи проти конкретних осіб. За словами Наталії Павлівни, нотаріус оформив продаж фінансової компанії по підробленому паспорту. Однак порушувати кримінальну справу по цьому факту слідчий поки що не квапиться. На даний момент у нас висить ще одна кримінальна справа проти директора фінансової компанії, який буквально от півроку назад продав фінансову компанію по підробленому паспорту жителю Чернівецької області села Ростоки людині, яка працювала в Києві на заробітках і загубила цей паспорт. Наталія Рибак повідомила також, що фінансова компанія була продана двом людям. Тим більше фінансова компанія була продана двом людям по підробленому паспорту і Шервашидзу Давиду, якого уже півроку ніхто не може знайти, ні міліція, і ніхто в очі його не бачив. Місце розташування теперішнього офісу фінансової компанії невідоме. Зі свого попереднього приміщення працівники давно з'їхали, і нині там знаходиться перукарня, що теж ускладнює і без того тяжку ситуацію. Поки що, от на даний момент, для того, щоб інвестори звернулися до фінансової компанії, з якою вони заключали договори і вирішили якісь питання, у нас нема можливості, тому що на місці фінансової компанії зараз знаходиться перукарня. 11 квітня представники ОК ЖБК «Трипілля» зустрілися з Обухівським міським головою. Олександр Левченко натомість пообіцяв розібратися в цій справі та надати всю необхідну допомогу у вирішенні цього складного питання. Олександр Ніколаєвич сказав, що він тільки входить в курс подій, сказав, що буде всячески допомагати нам. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Барт».